Вашій увазі випуск новин в студії. Сергій Градов. Вітаю вас. Інсульти стають все молодше, а причин для їх появи стає все більше, говорять медики. Сьогодні викликати інсульт можуть навіть звичайні контрацептиви, якщо пацієнтка вживає їх без нагляду лікаря. Про це, а також про сучасні методи лікування загрозливої хвороби в студії Граду розповіли лікарі-кардіологи. Є клінічний маршрут, в який ми включилися, і тепер Одеський госпітальний округ сформований так, що ми цих пацієнтів отримуємо. До цього до нас не везли швидкі, тому що знали, що у нас такої служби немає. Ці пацієнти потрапляли в інші лікарні. По-друге, у нас ще є за рахунок місцевого бюджету ще одна програма, це так звана програма здоров'я. І Одеська міська рада, депутати і департамент охорони здоров'я зробив таку програму, що ми отримуємо коронарне стентування за рахунок місцевого бюджету. Нам закупляються витратні матеріали і коронарні стенти саме для пацієнтів високого ризику. Тому що Національна служба здоров'я України має нам дає фінансування тільки на випадки інфаркту, інсульту. Тобто, коли все вже трапилося. Зрозуміло, затрапилося. Так. Да. А найцінніше не допустити цього ситуації. Ага, тобто це профілактувати, можливо, щоб воно не було... Є пацієнти, так звані, гостро, дуже високого коронарного ризику. Тобто, коли ризик коронарних подій... Висить на волосині, скажімо так. Ось і буде, да? Так. Це так названа нестабільна стенокардія. Ось саме в таких випадках дуже корисно провести вчасно стентування, щоб не допустити той інфаркт. Тобто нестабільна стенокардія – це так звана прединфарктний стан. Може так знають наші глядачі цей стан. І в такої ситуації це ще більш корисно, ніж вже дочекатися того інфаркту, потрапити і робити щось екстрено або невідкладно. Ну, тому, завадити. Завдяки цій програмі ми можемо допомагати ще людям з цією проблемою. Олександр, скажіть, будь ласка, а ось щодо все ж таки епідемії інфарктів, інсультів, що ви спостерігаєте і за останній час більше стало? Війна, стреси, все інше. Більше стало? Дійсно, ми це обговорювали питання в Асоціації інтервенційних кардіологів на з'їзді. І є у нас професор Соколов, який веде статистику в кожному місті. І за його даними, тільки збільшується кількість інфарктів через можливий стрес. Спочатку був ковід, потім війна. І це все збільшує як накопичельному такому і ефекті. І воно збільшується, збільшується і, мабуть, і буде збільшуватися. 8 вересня світ вшановує пам'ять жертв фашизму. Це жахливе явище знищило під час Другої світової мільйони людських життів, було засуджено. Але так і не зникло остаточно. Україна сьогодні, як ніхто, відчуває на собі наслідки невивчених уроків минулої війни. Про це в студії «Градо» ми говорили з істориком і директором музею геноцидів Павлом Козленко. Багато з того, що сьогодні відбувається в світовій політиці, є наслідком невивчених уроків Другої світової війни, стверджують аналітики. І те, що фашизм відновлюється знов в різних виглядах, зокрема в Росії, тільки підтверджує це висловлювання. В різних країнах різні цінності. Для нас з вами, як і для більшості Європи, головна цінність – це життя людини. Так. Так? І це те, що нас відрізняє. І це те, що нас відрізняє від болота якогось там, так? Угу. В іншій країні, на жаль, головна цінність – це можемо повторити. Повторити що? Якщо повторити, як круто і класно жити, це добрий лозунг. А якщо повторити, що відбувалося 80 років назад, то чому ми повертаємось назад? Чому ми не йдемо разом вперед? І в 20-му сторіччі, і зараз, 21-му, ідеології фашизму та нацизму мали схожі соціальні джерела. І перший з них – пошук спільного ворога. Як зовні, так і всередині. Хтось винен в тому, що зараз нам так погано. Угу. Ну, коли це були євреї, от вони винні в Німеччині. Давайте ми ж кажемо про Німеччину. Німеччина, 33-ті роки до влади прийшов, пусть він буде проклятий диктатор, так? Прийшов до влади. Потім взагалі з'являтися ці закони обмежуючі, так? Євреїв не допускали там в транспорт, в якісь там приміщення і інше. 38-й рік, Христова ніч, так. Коли були розбиті синагоги, молельні дома, вбивали євреїв. Ну, світ теж мовчав.
Після того, як ворог знайдений, до справи береться пропаганда, яка пропонує швидкий та простий спосіб вирішення всіх проблем, говорить історик Павло Козленко. По-перше, ворог, потім пропаганда починає працювати, яка це все розпалює в суспільстві. От плохо, плохо тому, що от є такі люди, чи є така ідеологія, чи є така партія. Треба з нею боротися, і тоді все буде добре. Досвід Другої світової подій в Німеччині, Італії, Іспанії, Румунії є яскравими прикладами, як ідеологія не тільки змінює свідомість людей, а й знищує цілі народи, а разом з ними і майбутнє цілих поколінь. Є дуже така, якщо можна казати, цікава фраза Елі Візеля, лауреата Нобелівської премії світу, який казав, що колишній в'язень Бухенвальду Аушвіцу, він казав, що якщо сьогодні немає рецепту від немає ліків від раку, якщо сьогодні десь люди голодують, якщо сьогодні ми ще до кінця не освоїли космос, то те тільки тому, що всі ці генії були спалені в печах Аушвіцу. У другу неділю вересня в Україні також вшановують 80-ті роковини початку депортації українців у вересні 1944 року з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляща, Любачівщини, Західної Байківщини. Процес депортації тривав аж до 1951 року. Рідних домівок було позбавлено близько 750 тисяч українців. Нові горизонти в навчанні. В Україні запрацювала екосистема для надолуження освітніх втрат із залученням штучного інтелекту. Першими її запровадили у цифрових освітніх центрах в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях, створених ЮНІСЕФ та Асоціацією інноваційної та цифрової освіти. Близько 2 мільйонів українських дітей стикаються з проблемами у навчанні через обмежений доступ до офлайн-освіти, зумовлений воєнними подіями в Україні. Результати дослідження показують, що освітні втрати в Україні сягають в середньому 2 років. Щоб допомогти учням надолужити пропущене, в Україні запроваджено нову освітню екосистему, яка буде використовувати штучний інтелект, інтерактивні кейсові уроки та принцип перевернутого класу. Це означає, що учні самостійно опрацьовують матеріал вдома, а вчителі допомагають розібратися з труднощами під час уроків. Такий підхід дозволяє учням ефективно засвоювати знання, використовуючи інтерактивні уроки, які цікавіші та ефективніші за традиційні відеолекції. Екосистема також включає модуль Uber-школа, завдяки якому учні можуть оперативно отримати консультацію вчителя онлайн. Це забезпечує миттєву підтримку без сторонніх сервісів. Перші результати показали, що учням подобається самостійно управляти своїм навчанням, проходячи тестування та вивчаючи матеріал у зручному темпі. Екосистема вже доступна безкоштовно для всіх українських учнів 9-11 класів, як на території країни, так і за кордоном. Він – один із найцінніших фахівців у сучасній українській армії. Робота снайпера вкрай важлива під час нинішньої війни і потребує високого рівня професіоналізму та дисципліни. Тож і тренування проводяться систематично. Підрозділ отримав нові снайперські гвинтівки UR-10. Наразі захисники пристрілюються, підганяючи зброю під себе. Як зсередини виглядає тренування елітного підрозділу стрільців ЗСУ, бачили наші колеги, військові кореспонденти телерадіостудії. Дії Міністерства оборони України БРИС. Вони годинами сидять у засіці і залишаються непомітними. Їхній влучний постріл може задвохсотити окупанта і навіть вивести ворожу техніку з ладу. Робота снайперів дуже важлива і потребує високого рівня професіоналізму та дисципліни. Тож і тренування проводяться систематично. Наш підрозділ займається специфічними завданнями. Відпрацьовуємо з розвідкою, з аеророзвідкою, позиції ворожі. Шукаємо собі місця, де можна свої позиції обладнати. У снайпер повинен бути, крім того, що фізично підготовлена людина, він психологічно, морально повинен бути підготовлений. Підрозділ отримав нові снайперські гвинтівки UR-10. Її ствол консольно закріплений, чим досягається стабільність пристрілювання. На верхній частині ствольної коробки та націвці є напрямні для встановлення прицільних пристроїв та інших аксесуарів. Ударно-спусковий механізм допускає стрільбу лише одиничними пострілами, оптимізований для точної стрільби. Наразі захисники пристрілюються, підганяючи зброю під себе.
пристрілити для того, щоб влучно стріляти на дальній дистанції. Тобто, якщо вона пристріляна на 100 метрів і людина попадає в центр мішені з похибкою десь півтора сантиметра між кулями, то на дистанцію в кілометр підготовлений боєць, снайпер, може вразити головну мішень ворожу. Проте варто враховувати і місцевість. У лісі максимальна дальність влучного пострілу – 150 метрів. На відкриті ділянки ворог, звісно, не виходить. Снайпери – це не прості стрільці, а висококваліфіковані воїни. Снайпер повинен, по-перше, дуже дружити з математикою. Ми на гвинтівках робимо поправки. Не повертаючи барабанчиків на прицілі, це можна зробити виносом, як це кажуть, по сітці. Для чого? Знає розміри об'єктів, знає математику, тобто можна це, є формула, і можна це все прочитати в голові. Зберегти планету від екологічної катастрофи. Здавалося б, ці слова дуже загальні, але сприяти цьому може кожен з нас. І не треба докладати якихось надзусиль. Мова йде про пластик, який, до речі, шкодить не тільки екології, а й здоров'ю і людей, і тварин. У країнах Євросоюзу сміття сортують вже давно. На вулицях, в парках, в метро, у дворах встановлені ємкості для паперу, металу, скла і, звісно, пластику. В Україні і, зокрема, в Одесі це поки що рідкість. Навіть контейнери для пластику є не у всіх районах міста. І далеко не всі готові накопичувати вдома пляшки та потім везти їх, наприклад, сюди, парк Перемоги. В той же час пластик, який попадає на загальні сміттєзвалища, там тільки починає своє довге життя. Часто вітер переносить його до водойм. Близько 90% пластику, який знаходиться у воді, річках або морях, він перенесений з суші, з ось таких звалищ. Ось там багато тварин, рослин, риби також можуть його переплутати з їжею. І це є навіть окремі дослідження, що птахи, які знаходяться над морем, саме білий пластик дуже часто плутають з їжею, на відміну від прозорого. Тому білий пластик окремо не викидаєте на звалище. Ось знову потрапляє в організм птахів, шкодить їм. Де б пластик не знаходився, у воді чи в ґрунті, він несе тільки шкоду, говорить еколог. Бо він нікуди не зникає протягом десятків, а то й сотень років, а його мікрочастинки накопичуються в організмі людини. Він розкладається під дією сонця, і мікропластик потрапляє потім або в інші організми, і потім до нашого організму, або з водою в наш організм, таким чином накопичується в організмі людини. І в організмі людини він може утворювати такі кластери, на яких накопичуються забруднюючі речовини, які потім виконують роль ось таких стимуляторів розвитку, як доведено, або онкологічних захворювань, або проблем крові. Пластик – це і пляшки, і тарілки, і стакани, і пакети. До речі, ми користуємося пластиковим пакетом в середньому від 7 до 15 хвилин і викидаємо його, а потім він десятки років шкодить нашій планеті. Пакети можна збирати та здавати на переробку, але в Одесі є тільки одне таке підприємство. Якщо це плівка паковочна, її також можна збирати. В Одесі є пункти прийому вторинної сировини, які цю плівку приймають. Якщо цей пакет шуршить, якщо цей пакет не тягнеться, коли ви його розтягуєте по сторонам, то тоді ці пакети, на жаль, не переробляються і їх можна відправити тільки на спалювання, що дуже дискусійно, чи безпечно так переробляти пакети. Відмова від використання пластику – це турбота і про довкілля, і про тварин, і про власне здоров'я. Бо, наприклад, повторне використання пластикових пляшок або зберігання напоїв в них на сонці може нашкодити організму, зауважують фахівці. Пластикові пляшки з маркуванням ПЕТ легко перероблюються, говорить еколог, але використовувати їх треба свідомо. Перше – це один раз використовувати ПЕТ-пляшку. Друге – це використовувати її, якщо вона зберігається на вітрині, в холодній температурі, не під прямими променями сонця. Аби мінімізувати шкоду і для себе, і для навколишнього середовища, треба розпочати вести себе екологічно. А саме сортувати сміття та викидати пластикові вироби саме в такі контейнери.
У нас є класичні підприємства, які беруть пластикову пляшку, пластикову кришку, подрібнюють, гранулюють і віддають або українським виробникам, або за кордон для виготовлення пластикових предметів. Всі прищіпки, відра для сміття, вони всі зроблені з такого пластику, який хтось переробив. До речі, ці стовпчики теж зроблені з пластику, а кришечки навіть допомагають нашим захисникам, розповідає Владислав Михайленко. У нас є організація «Місто майбутнього», і «Місто майбутнього» збирає кришечки для потреб ЗСУ, всеукраїнський збір кришечок. За повномасштабну війну тільки кришечками було закуплено один реанімобіль, три безпілотники, один FPV-дрон і ще три дрони, один з яких – це «Мавік», досить дорогий дрон. І це тільки за рахунок того, що ми збирали кришечки і здавали їх на переробку. На перший погляд здається, що необхідно змінити занадто багато звичок та засвоїти безліч інформації. Однак варто почати з невеликого кроку і прийняти рішення. З цього дня я буду думати і про своє здоров'я, і про майбутнє нашої планети. Сонячних днів стає все менше, і забрати з собою промені сонця в зиму у буквальному сенсі неможливо. Але є люди, які допомагають нам бачити яскраве світло коли завгодно. Це художники. Наша знімальна група завітала до творчої майстерні заслуженої художниці України Надії Фомічової, полотна якої пронизані світлом. Творчість Надії Фомічової – це портрети та пейзажі, жанрові сценки, які переносять нас на декілька століть назад. Як народжується ідея картини? Хто або що підштовхує митця до створення образів? Надія відповідає – це люди, цікаві місця, які хочеться відтворити на полотні. Щодо часу, який потребується для створення картини, то у різних випадках по-різному. Дуже складно полічити час, який ти працюєш над якоюсь роботою, бо щось пишеться дуже швидко, там за годину або за дві. А до якоїсь роботи там ти вертаєшся саме до такої роботи яйця. Ця картина, яка, до речі, ще не завершена і не має назви, пронизана світлом. Навіть в похмурий день від неї йде тепло та сяйво. Тут зображено історичне місце – палац Сан-Сусі в німецькому Поздамі. Найголовніше і найперше, що мене вразило в цьому місці – це такі, розумієте, просто це сонце сяюче, яке сповнювало світлом, сповнювало сяйвом усіх людей, які там проходили. І, ну, якось для мене воно, саме воно наповнювало це місце змістом. І, ну, для себе я просто замислилася над тим, з чого там все починалося. Художниця говорить, вона уявляла, яким був цей палац декілька століть тому, які люди там жили, що вони робили. І перебування в цьому місці надихнуло її на створення картини, а саме на зображення куточка галереї, побудованої в античному стилі. Але дуже близькою для мене була ідея архітектора, бо саме так спроєктовано це місце, що от там завжди якось як ловить сонячне світло, і завжди там, ну, є якісь там це сонячне сяйво, яке, ну, насправді робить його таким казковим. Роботу над картиною Надія Фомічова ще не завершила. Взагалі розпочинала я її дуже давно, але вона була зовсім іншою. Саме тому, чи саме коли реставратори вивчають пізніше твори митців, вони бачать, що роботи дуже міняються з часом, що починалося все взагалі з іншого сюжету, або з якоїсь там іншої трактовки, інші портрети, інші образи. Робота над картиною – це процес, який взагалі важко завершити, говорить художниця, бо з'являються нові думки, нові відчуття, які хочеться перенести на полотно. Я завжди кажу про те, що в митця можна тільки забрати роботу, бо закінчити роботу, особливо сюжетну роботу, таку як ця, дуже складно, бо завжди якісь нові враження, щось нове ти побачив, і тобі хочеться доповнити. На полотні поступово з'являлися якісь деталі, якісь навпаки зникали. Створення картини Надія порівнює з написанням роману, де фантазія автора додає нові епізоди. На початку, звичайно, було значно менше деталей і менше фігур. Ця була центральною, звичайно, дівчина. З неї все розпочиналося, я могла б так сказати.
Але щось замальовую, щось навпаки, додаю нове. Робота над цією картиною, скоріш за все, десь на середині, говорить художниця. Якою вона буде у завершеному вигляді, невідомо. Це залежить від багатьох факторів. Але головне, що залишиться на цьому полотні, це сонячне світло, яке зігріває тих, хто дивиться на картину і дарує неповторні позитивні емоції. З новинами в мене все. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі в ефірі.